В Україні стартував п'ятий етап вакцинації. Відсьогодні кожен охочий може вакцинуватися від коронавірусної хвороби. Це означає, що кожен українець, кожен закарпатець, незалежно від того, до якої професійної чи вікової групи він відноситься, відсьогодні може спокійно в будь-якому центрі чи пункті щеплення зробити вакцинацію. На сьогоднішній день у нас в кожному районі, якщо дивитися по старому поділу, в кожному райцентрі відкриті центри вакцинації, а також в місті ЧОП. І працює понад 200 пунктів щеплення по всій області. Записатися можна і через сімейного лікаря. Мобільна бригада може приїхати і до вас на роботу, якщо ви записані в чергу, як організований колектив, в якому працює більше 50 осіб. Вакцини наразі вистачає, кажуть закарпатські медики. Це і CoronaVac, AstraZeneca, Pfizer, а нещодавно отримали і вакцину Moderna. Маємо амбітні плани зробити це в найкоротші терміни. І тому наразі п'ятий етап у нас буде проходити на трьох платформах. Перша платформа, яку ми вже знаємо, це є мобільні бригади. Те, що було озвучено, що організовані колективи, значить, там ми будемо використовувати вакцину Moderna і вакцину Pfizer. Далі інша платформа – це є пункти щеплення. На пунктах щеплення у нас залишається вакцина CoronaVac, залишається вакцина AstraZeneca. Наразі в наявності вакцина є тільки для другої дози, але вже найближчим часом ми очікуємо поставку в розмірі 13 тисяч доз AstraZeneca для можливості введення першої дози. Крім того, залишається у нас іще для пунктів щеплення CoronaVac. Разом з тим, у нас з'явилася вже з червня місяця третя платформа – це центри вакцинації. Лікарів, котрі нагадують, захистити від важкого протікання хвороби може тільки вакцинація. Тому закликають закарпатців не зволікати і чиновники. На сьогоднішній день також у нас понад 15 тисяч ужгородців отримали першу і 6 тисяч, в тому числі 6 тисяч ужгородців вже другу дозу вакцинації. Будемо вважати, що понад 10% ужгородців вже захищені від можливого зараження цією вкрай небезпечною хворобою COVID-19. Ми вже сьогодні чули і багато разів і в засобі масової інформації, сьогодні наші медики повідомляють, що дійсно іншого шляху, як вакцинації, захистити себе, своїх близьких, своє оточення немає. Наразі ж в області вже щепилося понад 64 тисячі осіб.